Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. Зараз будемо говорити про те, що відбувається на Кавказі. Там дуже багато різних таких геополітичних, можна сказати, заворушень. З одного боку, США та Вірменія оголосили про стратегічне партнерство. І там йдеться про те, що вони розширюють співпрацю у військовій сфері. З іншого боку, влада Грузії почала готуватися до відновлення дипломатичних відносин з Росією. Тобто, так чи інакше, всі ці рухи пов'язані з нашим ворогом, пов'язані з Російською Федерацією. Розбиратися в тому, що відбувається, будемо з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень. Пане Ігорю, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Вітаю, героям слава. Вітаю, пане Олексій. Давайте почнемо з Вірменії, бо ми пам'ятаємо, що це був нібито союзник Росії. Так, вони є членом ОДКБ, де вони зараз заморозили своє членство. І от дивіться, вже повідомляють так уряди США та Вірменії, що вони оголошують про стратегічне партнерство, співпрацю у військовій сфері, пройшли вже перші спільні навчання минулого року, чекають на більше. Тут зараз цитують американського заступника держсекретаря у справах Європи та Євразії, такого Джеймса О'Брайена. Що це означає? Геть від Москви? Чи є такі можливості у Вірменії? Так, я думаю, що перше треба звернути увагу на спільну заяву президентів Франції та Сполучених Штатів Америки щодо Південного Кавказу, де Вірменії приділялася чимала увага і взагалі стабільності на Південному Кавказі, укладанню мирної угоди між Вірменією і Азербайджаном. І це означає, що, в принципі, станом на зараз, політика Франції, політики Сполучених Штатів Америки, вони синхронізовані щодо Південного Кавказу. А ми знаємо, і це, в принципі, не таємниця, що Франція доволі довго і давно не рівно дихає в бік Вірменії. Цьому сприяє численна вірменська діаспора в Франції, спюрк, яка впливає, добре інтегровано у французьке політичне життя і серйозно впливає на французьку на прийняття рішень в Франції. І тут ще треба відзначити тривалі історичні контакти між Францією та Вірменією. Все це в цілому створює такий ґрунт для подальшого зближення цієї Південно-Кавказької республіки з Францією і тепер вже Сполучені Штати Америки. Так, без сумніву, минулорічні маневри, там навчання, вони були, скоріше, я б сказав би, символічні, але вони знаменували собою саме той розворот, який поступово ми бачимо в вірменській політиці. Чи цей розворот остаточний, чи не може бути якихось певних змін? Ну, тут сказати, відповідь дати важко, тому що зростає кількість опонентів Пашиняна, Нікола Пашиняна. Є доволі активний протестний рух. Він, правда, не спроможний реалізувати ті цілі, які перед собою ставить, тобто повалення Пашиняна. Але може створити серйозний тиск на уряд і на ті політичні сили, які підтримують Пашиняна. З іншого боку, відповідно, Пашинян і або сили, які підтримують Пашиняна, і тут можна сказати не лише про його політичну силу, але про всіх, хто так чи інакше орієнтований на Європу або на західний вектор розвитку, це їх мобілізує також. Є певні обставини, яких існує зараз Вірменія. Вона програла Другу Карабаську війну, вона втратила можливість відтерміновувати питання Карабаху. Тобто Карабах тепер повернувся в суверенітет, повністю став суверенною територією Азербайджана. З одного боку, це знімає ті суперечності і протиріччя, які існували між цими двома країнами. І тепер шлях до підписання мирної угоди практично відкритий.
Є такі обережні очікування, що цього року на екологічному форумі або там приблизно там ближче до осені може буде підписана мирна угода, яка розблокує насправді не лише відносини Азербайджана і Вірменії, але й розблокує відносини Вірменії і Туреччини, що по деяким обставинам є навіть важливіше для Туреччини, тому що станом на зараз Вірменія – це такий транспортний логістичний глухий кут. Якщо будуть розблоковані ці відносини, то тоді Вірменія може стати важливою частиною турецьких транспортних потоків. І в свою чергу Туреччина, Вірменія також отримає можливості транзиту, можливості роботи з Близьким Сходом, з Туреччиною, яке має величезний ринок і тому подібне. Паралельно з цим, це одна частина, так би мовити, марлезонського балета. Тут в даному випадку все зрозуміло. Росія. Росія залишається економічно домінуючою силою в Вірменії. Тобто, по суті, якщо ми говоримо про політичні якісь зміни або навіть військові, тому що зварцноті кажуть, що все-таки російські прикордонники вже більше не будуть, ФСБшники, іншими словами, не будуть вже забезпечувати паспортний контроль. І цілком можливо, що врешті-решт вірменські прикордонники замінять російських прикордонників на ділянці державного кордону зовнішнього, так званого. Тобто там, якщо мова йде про лінію розмежування станом на зараз між Вірменією і Азербайджаном, то там вже росіяни залишили, а мова йде в першу чергу про такий так званий колишній державний кордон Радянського Союзу. От, так що там поки що не так все легко. Росія буде здійснювати тиск економічний в першу чергу, але й політичний на уряд Пашиняна для того, щоб змусити його відмовитися від своїх планів. Єдине, що їх наміри Росії серйозно підважує, це їх зрада. Це теж треба розуміти, тому що це стало вже таким общим містом російською, да? Коли, в принципі, у Вірменії склалася доволі стала думка про те, що обставини, в які Вірменія потрапила в зв'язку з Другою Карабаською війною і особливо подіями минулого року, коли Азербайджан взяв під контроль ту частину Карабаха, яка перебувала ще під контролем Вірменії, більшість оглядачів, більшість політиків, більшість експертів однозначно кажуть про зраду Росії, тому що без згоди Росії цього б не сталося. Тим більше Росія гарантувала безпеку вірменам, які мешкали на території Карабаху, і цього не виконала. Так, хоча самі російські пропагандисти, а там серед них є і ті, хто мають вірменські корені, можемо про Симонян згадати, так от вони стверджують, що ніякої зради. Слухайте, в мене народився такий, не те, що навіть жарт, але якщо говорити про впливовість вірменських діаспор у Франції та США, то варто тільки згадати шансоньє Шарля Знавура та співачку Шер. Це дуже спрощене бачення миру, звичайно, світу, я маю на увазі. Але а що можуть гарантувати США та Франція, зважаючи на те, що все-таки, знову ж, геополітично і просто географічно Вірменія знаходиться там в неї навколо Азербайджан, Туреччина, Іран, Грузія, ну і знову ж таки Росія навіть ембаргом на молочні продукти може дуже сильно тиснути на їхню економіку. Що можуть обіцяти США та Франція? Так, хороше питання. Насправді мало. Тобто реалістично, якщо ми дивимося на ситуацію, мало. Ну, ясна річ, що в рамках певних домовленостей, які існують в Сполучених Штатах Америки з тим же Азербайджаном, з тим самим Грузією, Туреччиною, ми можемо говорити про те, що ці домовленості
можуть гарантувати Вірменії певний рівень безпеки, але немає домовленості з Росією. Зрозуміло, що Росія може використовувати в тому числі свою п'яту колону в вигляді так самих російських пропагандистів вірменського походження. До речі, ця ж Симонян, вона свого часу розповідала про вірменські племена, які об'єднала Росія. Та, це спричинило неабиякий скандал в Вірменії, тому що Вірменія була великою державою ще тоді, коли на болотах навіть лягушки не квакали, жаби не квакали в Москві, тому що там, може, ще льодовиковий період був. То, ну, іншими словами, от така вона, такі вони вірменські племена, нащадки вірменських племен, які ж мешкають в Росії, в країні-агресорі. Але повертаючись, власне, до цього, це питання складне, це питання, яке, власне, змушує вірмен, триматися ще одного вектора, про який я вам не сказав, але він дуже важливий. Це Іран. І, як не дивно, відносини між Вірменією та Іраном в тривалий час були доволі такими плідними. Незважаючи на зміну політичних векторів, приход різних президентів, політика Ірану по відношенню до Вірменії, Вірменії по відношенню до Ірану практично не змінювалася. І цей вектор є важливим для розуміння того, що Вірменія не буде класти яйця в один кошик, вона буде розкладати їх. І цілком можливо, що для неї важливо і турецький вектор, і азербайджанський. Частково ніхто не буде списувати російський вектор, тому що там, об'єктивно кажучи, ми не можемо. І ні Франція, ні Сполучені Штати Америки не можуть зараз гарантувати Вірменії безпеку. В повному обсязі, якби того хотілося. Хоча, звісно, ці заяви і зусилля, які робляться, вони дають певний рівень відчуття. Але не більше того. Так що так, зрозуміло, що Вірменія перебуває лише на початку взагалі дуже доволі складного процесу, якщо цей процес взагалі буде пройдений, тому що не факт. Може бути регрес в будь-який момент. Забагато ризиків і чинників, які не залежать безпосередньо від тих політичних сил, які зараз перебувають при владі. Ми з вами вже обговорювали навіть в попередніх ефірах, що от дійсно Вірменія робить отакі кроки, які точно мають дратувати Москву. Один з них, з одного боку, такий дуже символічний, нібито невеликий, але зрозуміло, чому Москві дуже не подобається. Це коли нещодавно посол Вірменії в Україні Володимир Карапетян привіз вірменського чиновника в Бучу. І, звичайно, далі була там нота протесту і так далі, тому що ми ж пам'ятаємо, росіяни продовжують стверджувати, що Буча – це що там британський фейк, здається, чи щось таке. Коротше кажучи, я просто дуже добре пам'ятаю, коли ми запрошували посла Вірменії до нашої студії, так, і це був 22-й рік, можливо, друга половина, і як посол, скажімо так, дуже обережно висловлювався щодо російської агресії, ми там дратувалися через це. Але зараз бачимо, ця позиція змінилася, як мінімум на такому публічному рівні. Давайте тоді трошечки про Грузію. Я би, пане Олексію, перед тим, як ми перейдемо до Грузії, я хотів би просто прокоментувати цей момент. Я хочу сказати, що політика Вірменії, вона мінлива. Тому давайте ми поки що будемо, як кажуть, спостерігати. І це не повинно бути такими, знаєте, жестами доброї волі, от щодо от вони там вже почали нас підтримувати або якимось чином. Це має бути усвідомлена політика, яка ґрунтується на вірменських інтересах. Якщо така політика буде, то, в принципі, зміни в відносинах між Україною і Вірменією відбудуться. Але якщо ці зміни не погіршать
наших стратегічних відносин з Азербайджаном і Туреччиною. Тобто розумію, про що кажете. Звичайно, звичайно. Ну, складна геополітична ситуація, звісно. Дуже багато гравців. Ну і от здається, от як ви сказали, що поки що зарано говорити про якісь такі прям різкі рухи, але ну, навіть те, що Вірменія вже яйця кладе не тільки в російський кошик, ну як мінімум говорить про те, що вона дивиться в різні сторони. Тим часом ми бачимо, що Грузія, як стверджують от грузинські опозиціонери, які включаються до наших ефірів, що вона нібито пішла шляхом Януковича. А ми вже побачили, що був ратифікований так вже цей закон про іноагентів. Це повністю російський закон. Грузинський олігарх Іванішвілі виступив з такою програмною промовою, сказавши про те, що до того, до нього, умовно кажучи, управляли Грузією іноагенти, зрадники і так далі. Ну і от тепер з'явилася інформація, тут посилаються на дані грузинського телеканалу «Таварі Архі», що нібито працюють над тим в Грузії, щоб відновити дипломатичні відносини з Росією. То що це? Один-один? Типу, ми, можливо, втрачаємо Вірменію ну, на якийсь час, але отримуємо Грузію. Ну, навряд чи, що все так просто. Ні, я розумію, Іванішвілі, звісно, неприємний типаж. І багато хто з тих, хто там при владі, грузинська мрія, чесно кажучи, неприємні люди. Ну, я би, але давайте подивимося на все це з точки зору, все-таки побудемо адвокатами диявола, і спробуємо подивитися на точки зору грузинських розкладів, які існують. От вони... Ну, в принципі, мріє повернути свої території, Абхазію, Південну Осетію, у них існує. Або там Квіамакартль, здається, да? І, ну, коротше, будемо називати це Південна Осетія потім. Але сили вони повернути їх не можуть. А у них перед очима Азербайджан. І вони бачать, як Алієв доволі проводить успішну політику, спираючись, умовно кажучи, там, на, в тому числі на російську підтримку, реалізував впродовж короткого часу історично поконвічну мрію азербайджанського народу про відновлення територіальної цілісності. Більше того, зараз Алієв абсолютно ефективно маневруючи між Європою, Туреччиною і Росією, продовжує свою політику майже незалежно, знищуючи практично всі можливості російського впливу в самому Азербайджані, але реалізує, в принципі, доволі ефективно цю політику. У грузин може виникнути таке ж таке бажання, що давайте ми так само зробимо. Тобто ми запропонуємо росіянам моркву. Вигляді того, що, от дивіться, ми наближаємося до ваших інтересів, ми критикуємо Захід, Росія зараз потребує, умовно кажучи, будь-яких союзників або, скажімо, країн-прихильних до Росії, ми готові повторювати ваші частково, не повністю, частково ваші наративи, ми можемо критикувати Захід, а за це ви нам дасте це і це і це. Це, в принципі, розрахунок, який може мати місце. Я не кажу. А чи не виглядає це наївною позицією? Ну, знаєте, одна історія у Вірменії забрати Карабах у Азербайджану, а інша історія Грузії повернути ту ж саму Абхазію, яку окупували росіяни. Та росіянам, відверто кажучи, це Абхазія і Південна Осетія глибоко індиферентна. Вони в будь-який момент можуть його повернути при умові, що це прив'яже Грузію серйозно. І що це буде така система домовленості, яка закріпить Грузію в російській орбіті. Але грузини думають, що вони на якомусь моменті їх кинуть. А росіяни думають, що вони кинуть грузин. Оце приблизно така гра. І це якщо ми... не беремо до уваги взагалі інших розкладів, які існують, да, в цьому регіоні. Грузинській мрії зараз треба виграти вибори.
А відповідно, їм треба забезпечити зараз ефективне керівництво, харчі, гроші і все інше. А харчі і гроші можуть дати росіяни. Тому в короткостроковій перспективі ми будемо бачити багато-багато таких от дуже негативних змін. Тим більше, що зараз сама логіка конфлікту, яка чисто виставляє цю ситуацію чорно-білою, тобто грузинська мрія, це, умовно кажучи, проросійська опозиція, проєвропейська. І чим далі, тим воно більше кристалізується, да? От, тобто створюють такі точки кристалізації. Тим більше вони будуть розходитися, і менше буде спільного порядку денного між цими двома силами. Це пастка, в яку потрапляє Грузія, де об'єктивно кажучи, тому що навіть в разі, якщо прийдуть до влади проєвропейські сили, вони можуть опинитися в ситуації, коли Росія може перекрити економічні крани. І це велика проблема для Грузії, тому що зерно, гроші, товари, туристи – все це йде з Росії. І йде великим потоком. І навряд чи хтось захоче з пересічних грузин, не політично заангажованих і політично свідомих, а от пересічний грузин, який продає своє вино або свої хачапурі, або займається якимось туризмом, і не буде розбиратися, тому що йому треба живі гроші. А живі гроші приносить поки що Росії. Такий розклад. І, в принципі, якщо подивитися на підтримку правлячої партії, то вони виграють вибори. Скрипом, але виграють. Оце, що вони роблять, це вони хочуть підфартити Росії, тобто запустити цей елемент торгів. Ну, я не знаю, я не певний, що грузини спроможні виграти у росіян. Хоча, якщо там, умовно кажучи, росіяни будуть слабнути, їм буде потрібна будь-яка підтримка і будь-яка країна, то вони, можливо, і клюнуть на цю наживку. Але я маю великі сумніви. Якщо послухати те, що говорять представники опозиції, знову ж таки, вона дуже розрізнена в Грузії, там їхня зараз величезна проблема в тому, що немає такої єдиної сили, за яку всі проголосували. Вибачте. Ну, але мається на увазі те, що от вони впевнені в тому, що грузинська мрія перемогла б, от якщо б не було цих законів про іноагентів, які віддаляють європейське майбутнє, тому що молодь, так, по-перше, піде голосувати, зазвичай вона дуже пасивна у всіх країнах в цьому плані, і з іншого боку, що багато хто не буде з цим миритися, тобто ви таки не вірите, ви думаєте, все-таки в грузинської мрії багато шансів отримати перемогу на парламентських виборах? Ну, розумієте, молодь – це добре. Молодь може час від часу мобілізовуватися, да? Чи це той час? Ну, я не знаю. Я просто дивлюся. Дивіться, молодь сама по собі – це хороший матеріал для революції. Але революцію все-таки робить політпартії. Тобто сила, яка може організувати, може запропонувати адженду відповідну і може її реалізувати. Ми з цього почали, що в принципі в Грузії немає політичної сили опозиційної, яку підтримують всі опозиційні. Чвари між опозиціонерами там не менше, а може навіть більше, ніж чвари між опозицією і грузинською мрією. Тоді грузинська мрія об'єднана бабками і певними домовленостями, порушення яких може призвести до літального фіналу, а опозиціонери просто сруться через амбіції. І це велика проблема. Без харизматичних лідерів, без
От, чіткої програми об'єднання політичних сил. Досягти успіху буде вкрай важко. Це теж проблема, з якою стикається Грузія, і це не перший раз вона з цим стикається. Ну, будемо дивитися, звичайно, як будуть розвиватися події. От бачите, якщо можливий от такий сценарій, коли Грузія думає, що Росія піде на поступки. Ну, це один із таких варіантів. Ну, я думаю, так, що так. Там бабло грає велику роль. Ну, так, так. Цікаво, чи вдасться все-таки реалізувати подібний план. Пане Ігорю, дуже дякую вам за вашу аналітику. Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.